Зосередження російських сил і ціна за можливу ескалацію. Український день на саміті НАТО. На тлі загрози омікрону. Світ відновлює карантинні заборони і посилює кампанію з вакцинації. Роздивитися онлайн і віртуально купити. Національний художній музей оцифровує свою колекцію. Говоримо про найважливіше за день. В ефірі новини. Мене звати Ольга Сас. Добрий вечір. Саме сьогодні, 8 років тому, пролилася перша кров на Євромайдані. У ніч проти 30 листопада 2014-го беркутівці застосували силу щодо студентів, які встановили наметове містечко біля монумента Незалежності. О 4-й ранку силовики почали зачистку Майдану від 400 учасників мітингу. Їх розганяли кийками, заламували руки та розбивали голови до крові. Так влада Януковича намагалася припинити акцію, натомість отримала зворотній ефект. На Михайлівській площі зібрався стихійний мітинг, сформувалися перші загони самооборони, а наступного дня в середмістя вийшли тисячі українців на знак протесту та захисту власної гідності. На фронті від початку доби жодного порушення режиму тиші. Напередодні штаб об'єднаних сил нарахував 8 ворожих атак. Зокрема, під вогонь артилерії та важких мінометів потрапили 2 містечка на Луганщині. Поранено армійця і місцевого жителя. На місці обстрілів побував Руслан Сміщук. Ми думали, нас порозривають на мілкі часті. Ми тут забіжали, в общем, упали, хто куди, почали хто молитися, хто що. Місто Станиця Луганська. Тут єдиний чинний пункт пропуску на непідконтрольну територію. І саме по околицях цього міста вдарили ворожі снаряди. Били довго і доволі щільно. Полчаса десь гарантовано. Ну, вистрілів було, ну не менше, навіть, 30. Це останній жилий будинок у цьому районі. Був. Більшість людей звідси поїхала ще в 14-му, на початку бойових дій. І ось пряме влучання у дах. Лише дивом ніхто не загинув. На момент вибуху всередині була власниця частини цього барака. Після обстрілу, розказує її сусідка, жінка все лишила і поїхала геть. А пані Ольга, хоча й боїться, що подібні жахіття можуть повторитися, поки що вирішила лишитися. Боюсь, страшно. Не хотілося б цього, хочеться миру. А ви можете відсюди уїхати? Можу. Могу уехать, конечно, но здесь работа. Я в том возрасте, где тяжело будет где-то устроиться, и как-то все-таки работа держит. Більшість снарядів і мін поцілили по місцевих залізничних підприємствах. Це ще одне місце влучання. Снаряд розірвався тут. Осколками пошкодило приміщення охоронця. Він в момент артилерійського удару знаходився всередині і дістав поранення. Ну, він молодець, що він ліг. Коли він слухав вистріли, він ліг. А якщо б сидів, то, мабуть, би пострадав більше. Також унаслідок обстрілу Станиці Луганської та позицій поблизу Старого Айдаро легкого поранення зазнав один армієць. Приблизна кількість снарядів, це було приблизно 39-40 по кожному населеному пункту. Вогонь вів противник з тимчасово окупованої території. Наразі частина вулиць обстріляного міста знеструмлена. Ну, в електричество нету. От та сторона вся, там Чкалова, от та от п'ятиэтажки теж світа не було. Наші бійці кажуть, на цьому напрямку такої активності з боку ворога не було, напевно, років зо два. Із Луганщини Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. Пентагон попередив Росію та Білорусь про наслідки в разі загострення ситуації на українських кордонах. За словами речника Міноборони США Джона Кірбі, Вашингтон і далі фіксує збільшення російських сил поблизу України. Конкретних цифр він поки що не оприлюднив, але застеріг. Будь-яка ескалація спричинить, цитую, серйозні дії з боку США та їхніх союзників. Те саме, за словами Кірбі, стосується і ситуації на кордоні України з Білоруссю, яка відзавтра планує розпочати активні військові навчання.
Ситуація на українському кордоні, навала біженців і загроза від дій Китаю. Це три головні теми саміту міністрів закордонних справ країн НАТО, який триває в ці хвилини в Ризі. Перші заяви, що пролунали ще до початку, про занепокоєння концентрацією російських сил. І що можливий напад, якщо він станеться, докорінно змінить і ситуацію, і відносини Західного світу із Москвою. Дмитро Онопченко відстежує основні заяви. Два дні сьогодні і завтра головні дипломати країн НАТО обговорюватимуть, радитимуться, шукатимуть спільних рішень. І передусім це має бути позиція щодо дій Росії та ситуації на українському кордоні. Так, НАТО гарантує колективну безпеку тільки країнам-членам Альянсу. Тобто про жодну військову відповідь навіть у разі нападу не йдеться. Водночас НАТО прагне домовитися і чітко визначити наслідки, ціну для Росії, якщо непоправне станеться. І таким чином забезпечити деескалацію та не допустити зіткнення. Держсекретар Блінкен, який на саміті представляє Сполучені Штати, якраз про це і говорив. Ми дуже занепокоєні маневрами, які відбуваються біля українського кордону. Але наразі визначеності щодо намірів Росії немає. Для чого це масштабне і довготривале приміщення техніки і зброї? Ударні групи не формують, тобто це не підготовка до нападу, але тоді що? І от розуміння прихованих і явних цілей цих маневрів і стане сьогодні темою консультацій між союзниками по Альянсу. Блінкен, не розголошуючи подробиць, також сказав, що консультації з союзниками щодо ситуації буде у Ризі продовжено. І відверто заявив про серйозні наслідки для Росії в разі відновлення агресивних дій. Дозвольте мені сказати, що будь-яка ескалація Росії викличе серйозне занепокоєння у Сполучених Штатів і призведе до серйозних наслідків. Ми йдемо на нову міністерську зустріч, розуміючи, що недостатньо просто підтвердити членство в НАТО. Важливо ще й переосмислити завдання Альянсу та інструменти трансатлантичного партнерства. До початку саміту газета Wall Street Journal із посиланням на джерела в Білому домі писала, що у Вашингтоні начебто обговорюють різні варіанти реагування. І посилення обороноздатності України шляхом надання військових засобів і зброї, і певну тактику зниження конфронтації з Москвою через згортання військових навчань у Європі. У будь-якому разі все це лише пропозиції, рішення за учасниками зустрічі. У порядку денному також дії Білорусі, мігрантська криза, загрози, які з'являються від Китаю. Його НАТО не вважає противником чи ворогом, але тенденції тривожні. Але все це буде вже завтра. А сьогодні головна увага прикута до України. Дмитро Онопченко, Андрій Раман. Новини. Телеканал «Інтер». Звіт ТСК щодо вагнерівців і зміни до податкового кодексу. Сьогодні депутати весь робочий день присвятили цим двом питанням. Про що сперечалися і за що голосували, знає Анна Камінєва. Спроба затримати 33 вагнерівців була. Зливу інформації не було, але хто вирішив спецоперацію відтермінувати, не встановлено. Такий основний висновок тимчасової слідчої комісії. І в цьому звіті якраз немає свідчень тих представників державної влади, які мали хоч якесь відношення до проведення цієї спецоперації. Просто тимчасова слідча комісія не спромоглася їх допитати. Допитати через майже півтора року після зриву операції змогли в ДБР. Сьогодні свідчення у справі вагнерівців дав голова Офісу президента. Подробиць розмови не повідомив. Тим часом нардепи проміжний звіт ТСК ухвалили і направили його правоохоронцям. А після цього взялися за скандальний податковий законопроект. З Богом! Розглядали за спецпроцедурою по 5 поправок від кожної фракції. Деякі пропозиції обговорювали на підвищених тонах. Найбільше опозиція критикувала норми про оподаткування власників сільгоспземель. Маєш пай за межами населеного пункту – плати майже 1500 за кожен гектар на рік. Якщо продаєш вирощену продукцію, чекай листи щастя від податкової. Ви ще ощасливите у лапках фермерів тих, хто продає свою сільськогосподарську продукцію і більше 72 тисяч гривень, ви вже йому заставляєте сплачувати 18% податку і ще півтора військового збору. Селянин не витримає. Цим законопроектом ви 10 мільярдів вирішили навантажити селян. Вся цепочка всіх товарів, які виготовляються в Україні, буде зростати мінімум додатково після цього закону на 14-15%. Всі ці зміни відображаються
в тому числі, а може навіть і виключно, на гаманцях споживачів товарів і послуг українського походження. Та ці норми залишилися незмінними, а от поправку про ренту на залізну руду таки збили і вилучили з формули логістику. Тож ставка податку залежатиме лише від світових цін. Руда в цьому році коштувала більше $200, то, власне, вони б сплатили набагато більше, до 20 мільярдів держава отримала б більше, якщо б ця норма діяла з початку цього року. За законом зростуть і послуги мобільних операторів, акциз на алкоголь збільшиться на 5%, екологічний податок утричі. Усі поправки в залі розглядали в турборежимі, одна за одною. Спікер називав лише номери, а про що саме норма не оголошував. Майже 150 голосувань поспіль і ось остаточне. За 255 рішення прийнято, закон прийнятий в цілому. Якщо закон президент підпише до нового року, більшість його положень запрацює із січня. Такий от подарунок бізнесу. Анна Каменєва, Володимир Самченко, Олексій Шматов. Новини, телеканал Інтер. Понад 10,5 тисяч нових інфікувань ковідом в Україні. Удвічі більше одужань, майже 25 тисяч. Від ускладнень напередодні померла 561 людина. У шпитали приблизно 2 тисячі. Найвищі показники поширення коронавірусної інфекції в Києві, на Донеччині і Полтавщині. Від початку вакцинальної кампанії щеплення зробили понад 13 мільйонів українців. З них повністю імунізовані більш як 11 мільйонів. Через стрімке поширення різновиду коронавірусу Омікрон український уряд запроваджує нові прикордонні обмеження. Відтепер кожен, хто прибуває з країн, де виявлена ця мутація, має пройти двотижневу самоізоляцію. Це стосується людей, які повернулися з ПАР та ще 6 південноафриканських країн. В Україні поки що заражень новим штамом немає. Велика Британія повертає карантинні обмеження. Уперше від липня маски знову стали обов'язковими в магазинах та громадському транспорті. Усьому виною Омікрон. Як Сполучене Королівство бореться із загрозою, яку ще навіть до кінця не вивчили, розповість Світлана Чернецька. Останні 4 місяці життя британців дедалі більше нагадувало доковідний період. Країна не запроваджувала жодних обмежень, навіть коли Європу накрила четверта хвиля пандемії. Чверть місцевих уже отримали третю дозу вакцини, а двома щеплені 70% дорослих. Та нова мутація Омікрон змусила уряд переглянути карантинні правила. Ми всі маємо зрозуміти таке, навіть якщо новий штам не викликає гірших симптомів, число уражень однаково збільшуватиметься, а отже зростатиме й кількість госпіталізацій. Маски тепер знову обов'язкові у громадських місцях і на транспорті. Винятки – заклади харчування. Усім приїжджим із-за кордону знову доведеться ізолюватися до отримання негативного результату тесту на ковід. В уряді зізнаються, перестраховуються свідомо, бо інформації про мутацію наразі надто мало. Науковцям потрібно близько 2 тижнів, щоб підтвердити чи спростувати найгірші очікування. Хочу вас запевнити, якщо виявиться, що цей різновид не є більш небезпечним за дельту, ми одразу ж скасуємо всі обмеження. Але зараз не час вагатися. Треба бути пильними і думати про те, що кожен із нас може зробити, аби сповільнити поширення нового штаму. У Великій Британії вже підтвердили 14 випадків омікрону. Більшість інфікованих завезла штам із Південної Африки. Але вже є ознаки того, що нова мутація набирає обертів у королівстві. На цьому етапі ми знаємо, що не всі з інфікованих подорожували за кордон чи контактували з тими, хто повернувся з Південної Африки. Це свідчить про те, що новий штам уже циркулює в громаді. Саме тому уряд пришвидшує бустерну програму. Тепер третю дозу можна отримати не через 6, а через 3 місяці після другої. Мутацію омікрону вказують на те, що він може обходити вакцинний захист. Але науковці вірять, що імунізація принаймні вбереже людей від складного перебігу ковіду. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, Британське бюро телеканалу Інтер. На тлі загрози нового штаму Омікрон посилюють кампанію з імунізації також інші держави. Сполучені Штати рекомендують зробити третє бустерне щеплення всім громадянам старшим за 18. Греція запроваджує штрафи для невакцинованих жителів країни віком 60+. Від 16 січня щомісяця з них стягуватимуть по 100 євро. А в Австрії презентували законопроєкт, згідно з яким жителів, які відмовляються від щеплень без медичних протипоказань, штрафуватимуть на 3600 євро. За повторну відмову сума буде удвічі більшою.
Дошкільні заклади в Україні можуть зобов'язати обладнати територію камерами відеоспостереження. Відповідна петиція на сайті президента набрала необхідні 25 тисяч голосів. Тож глава держави доручив урядовцям вивчити це питання. Думки щодо користі та шкоди такого нагляду за дітьми зібрала Марічка Мельник. У Ольги двоє дітей. Старша Даша – школярка, а Андрій ще ходить до садка. Ольга – мати-одиначка. Їй доводиться багато працювати, тому менший залишається під наглядом вихователів навіть уночі. Тому жінка за встановлення камер відеонагляду, адже хоче знати, чи усе з хлопчиком добре. Це більше не про недовіру до вихователів, а про звичайну материнську тривогу. Бували такі курйозні ситуації, коли б хотілося бачити, як все відбувалося. В таких випадках потрібна камера, щоб навіть побачити причину таких ситуацій і, можливо, виправдати вихователя. Проте самі вихователі від можливих новацій не в захваті. У Олени за плечима багато років виховної роботи. Каже, випадки бувають різні, та коли батьки онлайн стежать за своїми дітьми, робота стає нестерпною. Кожна мама вважала нужним, не всі 100%, процентів 90%. Что нужно позвонить воспитателю. Такого хорошего воспитателя ни в телефоне не сидят. У тебя просто физически нет ни времени, ни возможности. Ты занимаешься с детьми. И отвечать на сообщения возможности нет. Что делают умные мамы? Они начинают звонить заведующей. И тут начинается хаос. То есть вместо того, чтобы разбираться и заниматься дальше с детками, начинается разбирательство, почему ребенка шапка не завязана, ботинки там не на той ноге. У цьому дитячому садочку камери встановили від самого відкриття. Доступ до архіву є тільки у керівництва. Тут проти того, щоб батьки втручалися в роботу закладу. Класно було б, якщо батьки довіряли вихователям, довіряли викладачам, довіряли взагалі закладу і не втручалися своїми рекомендаціями, що потрібно дитині краще, тому що все одно вихователь знає краще свою дисципліну. От і виходить, одні підтримують петицію, інші виступають проти відеонагляду. Вважають це неетичним, адже збір інформації про дітей без згоди батьків незаконний. Та прямої заборони на встановлення відеокамер немає. Отже, питання законодавчо не урегульоване. І над ним ще доведеться попрацювати урядовцям. Марічка Мельник, Василь Дендін та Володимир Дєдов. Новини телеканал Інтер. Чоловік лупцює, а піти від нього нікуди. В Івано-Франківську волонтери взяли під опіку кілька десятків матерів-одиначок і жертв сімейного насильства. Допомагають одягом, ліками, іграшками. Все жінки можуть взяти задарма в соціальній крамниці. У планах волонтерів незабаром відкрити справжній дім матері. Ірина в соціальній крамничці – частий гість. Сьогодні завітала сюди з дітьми. У неї їх четверо. Доки нишпорить між вішалок з одягом, малеча вивчає вміст кошика з іграшками. Можливості все це купити немає, розповідає мама-одиначка. Соцвиплат на дітей ледь вистачає на ненеобхідніше. Часто звертаюся, одяг, за одягом, взуття. Помагають мені дівчата Валерія і Наталя, це є продукти харчування неодноразово, продуктові набори, тобто суміші, памперси, дівчатам дякую, хай Бог їм допомагає в їхній нелегкій праці, що вони допомагають таким матерям, як я. Людей, які опинилися в скруті в місті, чимало. Саме для них волонтери і відкрили цю крамницю. Одяг, їжу, ліки, засоби гігієни сюди передають небайдужі. Чимало присилають із-за кордону. Люди, коли питають, що саме вам потрібно, завжди говоримо те, чим ми з вами користуємося в повсякденному житті. І поповнення майже щодня. Наталя з чоловіком сюди навідалися вперше. Привезли іграшки, книжки, одяг. Речі колись належали їхнім синам. В основному іграшки. Іграшки і ще... Іграшки, новий рюкзачок. Рюкзачок, сумочка. Зараз волонтери опікуються майже 30 жінками. Переважно це жертви домашнього насильства. Забезпечують необхідним, а для деяких навіть орендують житло. Серед таких Люба. 4 місяці тому пішла від чоловіка, який її постійно лупцював. Родичів немає, вона сирота. Якби не волонтери, каже, опинилася б на вулиці з піврічною донечкою. Мені не було куди піти. Дівчата-волонтери допомагають, знімають квартиру, забезпечують кашею, памперсами. Всім нас забезпечують.
Єдиний заклад в області, де жінки можуть отримати прихисток, є у Верховині. Але він переповнений. Тож волонтери започаткували власний центр матері і дитини. Торік коштом благодійників придбали будинок. Цей будинок для того, щоб підтримати, надати віру в себе, в майбутнє і щоб дітки залишалися поряд з мамами, а не були вилучені до стін дитячих будинків. Мета, щоб мама змогла самостійно утримувати свою дитину і мати дах над головою. Одночасно тут зможуть жити декілька десятків матерів. Прийматимуть усіх. І не лише з Прикарпаття, а й з інших областей. Жанна Дучак, Зноя Автонас. Новини телеканал Інтер. Івано-Франківська область. Французька поліція знесла стихійний табір мігрантів поблизу порту Дюнкерк. Людей розігнала, а їхні намети вивезли. Уздовж занедбаної залізничної колії очікували нагоди перебратися до Великої Британії сотні втікачів із Близького Сходу та Азії. Тут зупинялися і 27 нелегалів, які минулої середи потонули під час спроби подолати Ла-Манш. Через цю трагедію протоку патрулюватиме літак ЄС. За підрахунками британського МВС, цього року морем до Сполученого Королівства намагалися дістатися понад 25 тисяч людей. Це втричі більше, ніж торік. Куба отримуватиме електроенергію з плавучих електростанцій. Чотири такі кораблі острову Свободи надасть Туреччина. Нині в Гавані закінчують облаштування інфраструктури для отримання струму з першого енергосудна. Загалом проєкт має закрити потребу країни в додаткових 130 мегаватах. Це забезпечить безперебійну роботу підприємств і дозволить уникнути вимкнень електрики для населення. На повну потужність енергофлот має запрацювати до початку нового року. Барбадос відтепер офіційно республіка. Острів вийшов з-під корони Великої Британії. У столиці Бріджтауні відбулася святкова церемонія. Суддя та експосол Сандра Мейсон склала присягу та стала першим президентом Барбадосу. Від королівської родини на церемонію прибув спадкоємець престолу принц Чарльз. Сама королева надіслала вітального листа. Прилетіла на святкування і барбадоська співачка Ріанна. Її присвоїли звання національної героїні Нової Республіки. Національний художній музей випустить цифрову колекцію українського мистецтва. Твори Олександра Мурашка, Миколи Помоненка, Олександра Архипенка та інших відомих митців тепер можна буде не лише роздивитися онлайн, а навіть віртуально купити. Як усе це працюватиме, з'ясовувала Тетяна Радченко. Тепер побачити відомі полотна Національного художнього музею України може кожен у своєму гаджеті. Об'єкт сканують, первинне зображення відправляють на опрацювання дизайнерів. Ті роблять певну кількість віртуальних копій, так, щоб серед них не було жодної однакової. Перша картина, вона буде знаходитися в тому форматі, в якому вона представлена автором. Послідуючі версії, вони будуть мати деякий елемент анімації, который, конечно, будет согласован с автором картины и в зависимости от уровня редкости дополняться этими анимациями. У результаті один твір перетворюється на цілу добірку, бо кожен екземпляр унікальний. У світі для таких речей уже є назва – колекція невзаємозамінних токенів. Це зразок. Такий вигляд матимуть колекції, коли дизайнери закінчать роботу. Оцифрувати можна як скульптуру, так і картину. Кожен із віртуальних експонатів матиме 5 ступенів так званої рідкісності. Експонати виставлять на спеціальних інтернет-платформах, де їх можна буде купити за криптовалюту. Щоправда, справжнім поціновувачам платити, можливо, й не доведеться. Люди, які мають знання в області мистецтва, в області історії, в області в цих областях, да, вони зможуть шляхом участі в якихось вікторинах, відповідях на запитання, отримувати додаткові бали і можливість отримати якісь ексклюзивні твори NFT-мистецтва. У руки таку покупку не візьмеш. Існуватиме вона лише у віртуальному світі, у вигляді того самого невзаємозамінного токену. Кожен із них матиме власний цифровий запис на підтвердження того, що він оригінальний, а не підробний. Оцифровані твори стануть доступні в кожному смартфоні. Чи не поменше від того охочих побачити оригінал? У Національному художньому музеї сподіваються, що буде навпаки. Чим більше ми представляємо нашу колекцію в віртуальному просторі, в інтернеті, чим більше ми про себе розповідаємо, тим більше, тим збільшується фізична відвідуваність нашого музею.
Цифрова експозиція українського мистецтва побачить світ уже на початку наступного року. До неї увійде близько 30 робіт. Однією з перших у роботу візьмуть картину Олександр Екстер. Тетяна Радченко, Василь Дендін, Олег Невідомський. Новини телеканалу Інтер. І на цьому ми завершуємо. Як розвиватиметься події вівторка, дивіться в ефірі подробиць о 20-й. Я вам дякую за увагу, прощаюся до завтра і бажаю гарного настрою.